Мир вам, дорогі брати і сестри. Я сьогодні хотів би ще раз звернутися до кожного з вас. Хтось прийшов з роботи, хтось десь чимось займався, щоб ми прийшли сьогодні не просто так сюди послухати щось і вийти з порожнім серцем, такими, як зайшли. Щоб ми відкрили наші вуха, щоб ми відкрили наші серця і послухали Слово Боже, яке дійсно вчить нас, дійсно докоряє нам, навчає. І ми маємо його сприймати як керівництво нашого життя. Я хотів би сьогодні поговорити з вами знову про гріх. Як ми мусимо ставитись до нього, щоб диявол не зробив свою роботу, яку він планує. Але спочатку перед проповіддю хотів би спитати, чи дійсно в когось з вас були такі моменти в житті, коли ви зустрічалися, реально зустрічалися в своєму житті, в природі з схижими зверима, не в зоопарку, ні в цирку, а реально в природі. У мене був такий випадок, я не спеціаліст по класифікації сімейства кошачих, але була дуже велика кішка, яку я вчасно помітив, і хоч був озброєний, але прийняв рішення, що мені треба все ж таки потихеньку віддалитися від небезпеки. Чому я це кажу? Недавно чув такий вислів, що християни ставляться до гріха, наче до намальованого лева. Несерйозно. Хоча Слово Боже нас попереджає про реальність небезпеки. І для кожного з нас в житті існують певні небезпеки від диявола. Давайте відкриємо перше послання апостола Петра, 5 розділ, 8 вірш. Ви всі його знаєте. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Всі його чудово знають, але хто як до цього ставиться до цього попередження. Бо апостол Петро застерігає нас, щоб ми розуміли реальність небезпеки і протидіяли супротивникові. І починається це з двох наказів. Перший наказ – будьте тверезі, і другий наказ – пильнуйте. Будьте тверезі, тобто не попадайте під будь-який вплив, який позбавляє нас тверезого мислення. І це не обов'язково вплив алкоголю, бо нетвереза мислення, тобто нереальне мислення, може в нас відбуватися навіть коли ми гніваємося, коли ми ображені, то тоді ми перестаємо мислити за Божою реальністю. Наступний наказ «пильнуйте» означає не розслаблятися. Бо перше стосується мислення, а друге – нашого ставлення до того, що відбувається. І це є завдання наше на все наше життя, на все наше земне життя. Перше – будьте тверезі, і друге – пильнуйте. Бо на те є особлива причина. Є реальний небезпечний ворог. Це не якесь там кошеня, а реальний небезпечний ворог. Наш супротивник диявол, він той, хто бажає нам лише злого. Диявол ніколи не турбується про наше добро. Абсолютно все, що від диявола, направлено на те, щоб звести нас. Ісус Христос переміг всі атаки диявола, щоб ми могли навчитися так, як Він жив.
У Ісусі Христі диявол не знайшов гріха. Івана, 14 розділ, 30 вірш. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого немає. Диявол завжди вивчає нас, наші бажання, наші уподобання. Давайте розглянемо, як ми можемо не допустити того, щоб у нашому серці з'явилася можливість для роботи диявола на руйнування всього нашого життя. Перше, про що треба сказати, це те, що гріх привабливий. Ми пристосувалися до світу, в якому живемо, і в якому панує гріх. Нам нав'язують думку, що це не так страшно, що всі так живуть, бо люди думають, що гріх – це там, де сатаністи, збонченці якісь, ворожки, чи вбивці, чи наркомани. Але в дійсності гріх не тільки такий відштовхуючий. Гріх в більшості випадків упакований в дуже привабливу упаковку. Найчастіше гріх такий, яким хочеться саме нам. Пристосований саме до наших бажань, саме до наших почуттів і саме до наших потреб. Ось як попалася Єва на цю приманку. Її насилували їсти той самий плід, правда? Ніхто не заставляв її, не наказував. Але методика диявола в тому, щоб звабити тим, що здається приємним, бажаним і вкрай необхідним саме зараз і саме для мене. Адам і Єва ходили біля того дерева і розуміли, що цей плід їм треба обходити, бо він принесе смерть. Але диявол сказав дещо, і Єва подивилася з точки зору диявола, вже не з точки зору Бога, незалежно від Бога. Буття, 3 розділ, 6 вірш. І побачила жінка, що дерево яке? Добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду, та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. Усі наші біди починаються тоді, коли ми дивимося на гріх і бачимо, і думаємо, що це добре, гріх обіцяє щось принадне, пожадане, те, що мені хочеться саме зараз і те, що мені зараз потрібно. Асортимент диявола найрізноманітніший. Для кожного є саме те, що він бажає найбільше і саме зараз. Привабливість гріха діє на наші почуття і робить виклик до наших прав. А хіба я не маю права це робити? Ця проблема на рівні нашого мислення. Так, у людини виникає певна зміна реальності на рівні мислення. Диявол має союзника, небезпечного союзника для нас в серці кожної людини. Наше его – той перворідний гріх, який є в кожній людині. Тому диявол з цього плацдарму крок за кроком може захопити наше єство. І оскільки він діє з позиції нашого «я», нашого «его», то ми часто не помічаємо цього втручання. Чому? Бо ми самі з собою часто не боремося. Як я буду протидіяти своїм власним бажанням, думкам і так далі? Диявол тільки створює сприятливі умови, а його союзник, наше «я», діє. І тоді ми наближаємося до наступного. Людина звикає до гріха. Тобто пристосовується до гріха. Так, деякі комахи, які харчуються кров'ю, спочатку, перш ніж вкусити, мають в слині, вони знеболюючі такі речовини,
і вприскують трохи того знеболюючого. Тому можна і не відчути, коли вони прокушують шкіру. Вприскують це знеболююче і починають пити кров. Дія гріха подібна до цього. Гріх теж має свої знеболюючі. Які це знеболюючі? Нічого жахливого. Невже ти не можеш? Це не так страшно. Всі так роблять. І так далі. Диявол спочатку сприяє думці, що все добре. Все відбувається так, як у всіх. Як все. Як було це в Едемі? Буття 3 розділ 4 вірш. «І сказав змій до жінки, умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло». Диявол говорить, що гріх – це не страшно, навіть добре. Він діє, і він дає те, чого ти ще не маєш. Отримаєш новий досвід, і це зробить тебе подібним до Бога. Диявол має певну стратегію для проникнення в наше життя. Бо у кожного християнина є декілька рівнів захисту від цих атак. Добре ешелонована оборона, які не допускають дияволу звести нас. І перший рубіж захисту – це батьки, якщо вони християни, певно. Приповісті, 1 розділ, 8 вірш. «Послухай, мій сину, напучення батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Вони, бо хороший вінок для твоєї голови, і прикраса на шию твою. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти». Батьків вчать нас, що добре, а що зле. Але в підлітковому віці цей рубіж оборони часто руйнується. Чому? Бо батьки вже перестають бути татом і мамою, батьками, а часто починають називатися якось інакше. Вони нічого не розуміють в цьому житті, так багато хто думає. Але потім виявляється, що те, що ми думали, що в 15 років вважали, що батьки нічого не розуміють, вже десь з 21 року починаєш розуміти, да, батьки були праві, і вони дещо вже розуміють. Але якщо подивитися на цю ситуацію, то можна зрозуміти, хто дійсно і реально змінюється, і хто дійсно розумнішує. І в певному віці кожен вважає себе найрозумнішим. Тоді цей перший захист долається дияволом. Другий рубіж захисту становить церква. Ми розуміємо, що в церкві так не годиться робити. Церква це засуджує. Але диявол радить знайти таку церкву, де це не засуджують. І сьогодні є багато церков, де прижилися найрізноманітніші гріхи. Диявол радить поміняти церкву, якщо нам десь докоряють. Ти маєш бути сучасним, вільним, необмеженим, роби, що хочеш. Третій рубіж захисту – це братерство і пастирі. Не всі можуть сказати і вказати на гріх брату чи сестрі. І тут диявол досягає успіху, вживляючи певні думки. Мене не розуміють, це не ваша справа, це моє життя, що ви тут розкомандувалися, вам тут не армія. Якщо ви думаєте, що я взяв десь, я все це реально чув, і це реально зверталося до мене особисто, з цими словами, особливо про армію. Четвертий рубіж захисту – це Святе Писання. Якщо ми дійсно віруючі, то Слово проникає у наше життя. І це той захист, який не дає загинути кожній віруючій людині.
Римлян, перший розділ з 21-го вірша. Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманили. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Бачимо, що диявол руйнує цей захист, якщо немає посвяти у християн. Хіба тобі більше всіх потрібно? Ти заслужив відпочити. Зроби щось приємне собі. Ти нормальний християнин? Подивись навколо, живеш як всі. Ходиш у церкву, робиш щось. І про себе трохи подбай. Чули ви таке, правда? Це непомітно входить у розум і у життя, бо у кожному є спільне гріха – любов до себе. Бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога. Бог достойний лише повного прославлення і повного посвячення у нашому житті. Недостатньо прославили, і це стало початком прогресуючого гріха. Знікчемніли своїми думками. Люди втрачають здатність ясно мислити. Погоджуються, що це неправильно, але далі так роблять. Втрачається здатність до ясного, логічного розуміння. До розуміння цінності життя гріх далі прогресує. Називаючи себе мудрими, вони потуманили. Людина втрачає здатність взагалі щось розуміти. Вони потуманили розумом. Зараз час проаналізувати свої думки. Кожного з нас. Почуття, звички з позиції того, кому вони присвячені. Богові чи собі коханому. Дайте відповідь на це питання. І тоді кожен з нас може визначити, чи у гріху він, чи ні. Тита, перший розділ, 15 вірш. Для чистих – все чисте, а для занечищених та для невірних – нечисте ніщо. Але занечистилися і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидають вчинками, бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Гріх зі світу проникає в церкву. Починається з малого і поступово притупляється відчуття небезпеки гріха. І тоді допускається таке, що й не чувано у світі. Римлянам перший розділ з 24-го вірша. Тому-то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечисть, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більш ніж Творцеві, що благословенний навіки. Амінь. І далі починається рабство під гріхом. Диявол показує привабливість гріха, потім робить людину нечутливою до небезпеки гріха і все більше заполоняє життя людини. Багато хто з нас ходив до стоматолога, чи знаєте, як він працює, правда? Робить анестезію поступово, а потім робить, що хоче. Ріже, що хоче, видаляє, що хоче, і ми не відчуваємо. Так само діє гріх. Поступово проникає, а потім робить, що хоче. І тоді наступає рабство під гріхом. Тоді людина розуміє, що це погано, але вийти з цього стану вже майже неможливо. Вже мало протистояти самому гріху, але необхідно визнати сам факт гріха для себе, перед Богом і перед людьми. І тоді виникають думки, а люди будуть знати, а що робити з цією звичкою,
А що робити, щоб вийти з цього? Багато питань виникає, і диявол міцно тримає людину. І читаємо до чого все це приводить. Римлянам, перший розділ з 28 вірша. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні? Видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. І далі найстрашніше. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті. Проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Це поневолення гріхом. Це повна картина поневолення гріхом. Спочатку говорять, що хочуть так робити, а потім, навіть якщо бачать, в яку халепу потрапили, як вже не можуть не робити цього. Так у будь-яких залежностях, так є в кожній сфері, де людина не живе Ісусом Христом. Бо тільки Він може звільнити нас від рабства гріха. Тільки Ісус Христос висловлює і висвітлює проблему свою, своєю правдою, показує, як вийти з гріха. І наступне, що приносить гріх, це прокляття гріха. Гріх руйнує людину зсередини. І будь-який гріх не проходить без наслідків. Він обов'язково несе зло для того, хто його робить. Гріх руйнує життя. Римлянам, 6 розділ, 23 вірш. Бо заплата за гріх – смерть. А дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашому. Оця фраза «бо заплата за гріх – смерть» – це неминуче настає. І це треба усвідомити. Немає ніяких шансів, щоб цього уникнути. Ніякі гріхи не можуть бути виправдані. Залишаючи якийсь гріх, ми залишаємо смерть. Вибираючи якийсь гріх, ми вибираємо смерть. Галатів, 6 розділ, 7 вірш. Не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може. Бог сказав, бо заплата за гріх – смерть. Так має бути. Так є і так буде. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Давайте ще раз подивимось на ці чотири фактори гріха. Перший – привабливість гріха. Другий – пристосування до гріха. Третій – рабство під гріхом. І четвертий – прокляття гріха. І подивимось на все своє життя, які рубежі захисту вже впали, які вони не діють, в яких сферах життя оце знеболювання гріха починає діяти. В яких сферах отрута гріха вже руйнує наше життя? Пиха, лінь, образи, самоствердження і так далі. Чи не знаходимо ми це в собі? Диявол підбирає спокуси для кожного ті, що подобаються. Просвітимо себе правдою Божою. І будемо робити це щоденно. Будьмо пильні. І на закінчення Якова 4:7. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові. Той утече він від вас. Помолимось.